Ну дивіться, які бурхливі оплески, як вас підтримують. Ви сьогодні вже стали сватами. Офіційно. Стали сватами. І водночас стали тести. Правда? І свекла. Ну, але би вам весільна громада присвоїла це звання оплесками. Перше запитання від весільної громади, від музикантів, від молодих, від усіх, як звати вашого свата? Микола. Добре. Дуже. Сергій, дуже приємно. Браво, оплески. Молодці. Як звати вашого зятя? Дмитрик. О, вісточку. Оленочка. Оленочка, молодці. Ну і останнє, щоб я довго не тягнув, таке запитання. В яку годину, в який день, яке число, який місяць, який рік народилися ваші діти? 3-4, поїхали. Яка година? Яка година? По обіді 31 серпня. Стоп. По обіді. Це що, 12.30? 13.30. 13.30, добре. А ви кажіть 14.35. Вас не було вдома, то приймається. Приймається, ви вас не було вдома. Який день? День. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Думайте. Вівторок. Значить, у вас середа. Четвер. Четвер, браво, молодець. Ну, мами нема би підказала, так? Число і місяць. Браво, молодець! 31 серпня 2000 року. Браво, оплески! Офіційно! Тесть і свекор!